У Карлівці на Донеччині відкрили відремонтовану насосну станцію. Це частина аварійної системи водопостачання жителям 12 сіл Покровського району. Через бойові дії на насосній станції був пошкоджений дах. Реконструкцію почали торік за гроші Міжнародного комітету Червоного Хреста. На відкритті станції побувала Анастасія Славкова. Ця насосна станція не працювала з 1988 року. У 2015 році потрапила під обстріл. Тут був пошкоджений дах, станція була залита водою. Її відремонтували коштом Червоного Хреста, витратили 23 мільйони гривень. 2 роки тому разом з представниками компанії «Вода Донбасу» ми визначили це місце, це водосховище, як дуже хороший резервний водоймище для того, щоб подавати звідси воду для тих груп населення, які постраждали внаслідок конфлікту на Донбасі. Тепер усі мешканці цієї частини Донецької області матимуть змогу пити якісну воду. Тут встановили 3 насоси. Роботи тривали понад півроку. Фактично тут нічого не було. Це було просто пусте розбите здання. Вся начинка нова, електрооборудовання, насосне обладнання, трубопроводи, все фактично нове. На цій насосній станції обладнана автоматизована електрична підстанція з напругою 6 тисяч вольт. Входять 2 води тут. От напряженням 6 тисяч вольт, а потім йдуть на обладнання. Насосна станція у Карлівці – частина аварійної системи водопостачання Покровського району. Коли вже ми не зможемо сюди подати канальську воду, тоді включається водохранилище і йде очистка води для питьових нужд населення. Ну, сказали 350 тисяч, може, немножко більше, але не має значення. Для населення вот этого региона она будет немножко отличаться по вкусовому качеству. Насосну станцію будуть утримувати та обслуговувати співробітники компанії «Вода Донбасу». Скільки щомісяця на це потрібно грошей, не називають. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, події.